Повертаємось до ранкової студії «Обоз ТБ». У нас у студії наші гості Ірина Суслова, блок Петра Порошенка, та Юрій Чижмар, Радикальна партія. Продовжуємо з вами говорити. Давайте тепер про перспективи прийняття важливих законопроєктів, яких очікує Україна. Так, спочатку давайте про закон, так би мовити, про реінтеграцію, як його називають. От наскільки є голоси в залі? Чи будуть голосувати? Насправді, якщо як представнику більшості мені перші дадуть слово, насправді це питання зараз розглядалося на комітеті, там подано більше 2000 поправок. Всі поправки, вони є абсолютно різними, вони стосуються як і розриву дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, так і пов'язані з тим, що пов'язані з тим, щоб заборонити в'їзд українських громадян на територію Російської Федерації, Мінський процес, резолюція ООН, взагалі Мінськ і згадка про Мінські угоди. Тому я гадаю, що буде приймати рішення зал на цьому тижні. Мені здається, що його немає поки що в проєкті порядку денного. Поки я не бачила даного тексту, але розумію, що розгляд має відбутися, напевно, по кожній поправці. Це дуже непросте голосування, буде непростий процес, але зараз не можна нічого говорити наперед, оскільки ми не розуміємо, яка може бути остаточна редакція. Пане Юрію, от за які моменти ви точно не будете голосувати, якщо вони залишаться в законопроєкті? Ірина є представником не більшості, тому що я вважаю, що коаліції не мають 200 голосів, тому це формальна більшість, насправді вона вже меншість. Це так, поправка, щоб все ж таки точно поставити, яка сьогодні в нас коаліція. Що стосується цього закону? Насправді, якщо ідеологічно дивитися, президенту потрібен був не цей закон. І ніяк не в президентських інтересах або в пріоритетах було визнавати Росію агресором, тому що навіть той закон, який нам внесли, у нас є агресор, у нас є агресія, тільки в нас немає ні стану військового, ні підвищеної готовності, а якась самооборона. Тобто це є все Фількіна грамота. Президенту потрібно було продовжити закон ще на певний період, отой, котрий вичленили із цього закону про особливий статус Донецької, Луганської областей. Так. Цей закон вичленили звідти, ту одну норму малесеньку, і прийняли швидко процедуру ad hoc. І цей закон вже перестав бути цікавий. Тоді казали, що треба до 18 вересня, а сьогодні вже, слава Богу, листопад, і нікому він не потрібен. Мало того, в нього закладаються норми, причому представниками БПП все ж таки, яка взагалі унеможливлює прийняття цього закону, бо навіть вже президент може офіційно сказати, що він проти цього закону. Це про розірвання дипломатичних стосунків. Хоча є за. Те, щоб ми розірвали з Росією дипломатичні стосунки. І дійсно, якщо в нас є агресор, то припинення дипломатичних стосунків – це апріорі правильне рішення, міжнародно-політичне рішення. Але сьогодні вже президент офіційно виступає, що він проти цього закону з такою правкою, якщо ми будемо розривати дипстосунки, тому що в нас виникає ряд проблем. Нічого страшного, Японія до сих пір уже 20 років живе з Росією без дипломатичних стосунків. Ізраїль жив майже 30 років без дипломатичних стосунків з Радянським Союзом, тому що Радянський Союз визнавав їх країною терористом. І це нічого поганого в цього немає. Це просто констатація відносин між двома країнами, в яких є конфлікт, в яких є агресія. Тому я думаю, що можливо, буде і ситуація, коли туди накидають зараз такі правки, які розрізнять зал, але розрізнять по вказівці з Банкової. Так, що одні будуть за цю правку, інші проти, отже не набереться загальна кількість голосів, кожен буде правий. Бо один хотів визнати агресором, а другий хотів розірвати дипломатичні стосунки. Пане Юрію, знаєте, таким мені чином, навіть з моєї студії висока, видно, що ваша колега просто, Ірина Суслова не дуже можливість. З вами згодна. От тут цікава просто позиція якраз представника більшості, адже ми знаємо, сьогодні буде розглядати законопроект. Тільки більшості? Не розумію. Більшості з опозиційним блоком. Якщо з опозиційним блоком, то це більшість. Інакше в них більшості немає. Юрій, дивіться. Тут же питання в тому, що коли задали напряму питання голові Верховної Ради пану Андрію Парубію щодо того, оприлюдніть список членів коаліції, він зазначив, що він не зобов'язаний, але коаліція існує. І саме голова Верховної Ради зобов'язаний припинити коаліцію у разі, якщо кількість депутатів не відповідає тим вимогам, які є. Пан Андрій Парубій відповів яким чином? Іра, давайте уточнимо. Він відповів яким чином на запит колишнього народного депутата Томенка. Він відповів так, що йому забороняє Конституція оголошувати склад коаліції.
Ну, я не бачу норми Конституції, яка б йому забороняла. І це є просто фарисейство. Це є і, на жаль, ми вже давно побачили в Андрія Парубію, що він перестав виконувати регламент. Немає коаліції, в народу треба закони, так? Народу треба приймати певні рішення. От якщо все-таки провалять цей законопроект, якщо його не буде прийнято, що далі? Будуть створюватися нові закони? Я би зараз не говорила про те, що провалять чи підтримують, тому що насправді, от я навіть як парламентар більшості ще не бачила певної кількості правок, тому що вони спочатку були на опрацюванні в комітеті, зараз їх більше там 2000, там, мені здається, навіть 3, так? Ми можемо спрогнозувати. Тобто, оперативно. Буде менше до усунення Мінських угод, навіть їх... 100%, в тому числі більшість буде наполягати на тому, щоб розглядалися окремо всі поправки, і цей процес, ну, ми не зможемо просто фізично ухвалити або не ухвалити цей законопроект у другому читанні в четвер. Фізично неможливо. А переносити його, так? От минулого тижня мали розглядати цей законопроект, але ми бачили, що саме сьогодні комітет почне розглядати всі ці поправки. Ми не знаємо, чи встигне, за якою процедурою насправді це відбуватиметься. Але чи можна його переносити? Знаєте, не встигли цього тижня, не так багато тижнів для роботи парламенту в сесії, в сесійній залі залишається насправді, до кінця дивіться, року. Я його не бачила в проєкті порядку денного. От я маю проєкт порядку денного, ще не затверджений, тому що Погоджувальна рада має відбутися. Тоді ми отримаємо остаточний порядок денний на наступний пленарний тиждень. Я його не бачила в проєкті порядку денного. Якщо його в середу буде розглядати тільки комітет, вірогідність того, що розгляд в парламенті відбудеться в четвер, дуже низька. Тому що на четвер стоять вже попередній перелік законопроєктів, які пов'язані в тому числі із аліментами, із Збройними силами України, і рівні права і можливості жінок і чоловіків у проходженні військової служби. А бюджет є в порядку денного? В тому числі бюджет в порядку денному стоїть на перше читання, на наступне попередньо стоїть проєкт бюджету в першому читанні. Тому я не гадаю, що вистачить часу на ухвалення всіх цих важливих законів, на розгляд і ухвалення рішення по цим всім важливим законопроектам. Я гадаю, що не варто поспішати з таким законопроектом, який стосується реінтеграції Донбасу, і ухвалювати його там дуже швидко, тому що комусь дуже потрібно. Треба розглядати кожну поправку, треба побачити засідання комітету, треба подивитися тексти всіх поправок, визначитись і потім ухвалювати. Тут Ірина підтвердила тільки одну історію. Закон будуть дуже довго розглядати. І я бачу логіку в цьому тільки в одному аспекті. Якщо ми говоримо про геополітичний процес обговорення з Росією майбутнього формату, так, резолюції ООН щодо ведення миротворців. І тому я розумію одне, що на сьогоднішній день цей закон може хіба що лягти одним таким от малесеньким стрижком у цій домовленості, коли з одного боку Сполучені Штати Америки приймають рішення про виділення нам 350 мільйонів доларів для летальної зброї. З другого боку, ми говоримо про те, що ми визнаємо її агресором для міжнародної спільноти. З третього боку, іде резолюція, погоджена Україною і Сполученими Штатами партнерами, ну, не того тексту, яку хоче Російська Федерація. І тут зараз іде Волкер, безпосередньо веде зараз ці розмови. Ми знаємо, що він активно зараз взявся в цей процес, для того, щоб вивести Росію на якийсь певний інший, не мінський формат, бо всі визнають, що мінський формат – це тупік. Він не вирішить проблему як таку. І от в цьому контексті я бачу логіку його затягування цього процесу, щоб це був елементом. Але це теж може бути тільки... А Крим, на вашу думку, пане Юрію, треба включати в цей законопроект? Моя поправка, я вніс поправку те, щоб там був Крим і дата окупації. Тому що нам дуже важливо на сьогоднішній день визнати всі громадяни, які взяли участь добровільно в 2014 році, в лютому, в березні, в квітні захищати свою країну, щоб вони не попали під міжнародно-правові, скажімо, дію міжнародно-правових норм щодо кримінальної відповідальності за участь цивільних осіб у військових діях. І ми маємо вже сьогодні ці випадки, коли людей, які є цивільними особами і взяли участь тоді, їх затримують сьогодні в Італії, ми вже мали такий фактор, деякі з них бояться виїхати за кордон, тому що очікують на можливий арешт. Так? І тому в даному випадку, якщо ми не визнаємо, що була агресія, і агресія була з лютого місяця, коли зелені чоловічки появилися в Криму, і тоді народ має право, згідно Конституції, захищати свою країну від зовнішнього ворога, то таким чином всі наші добровольці будуть ходити під тим, що вони можуть бути піддані кримінальному суду. А про повернення суду. Цих людей, про повернення території? Ні. Ту правку, яку я вношу, але насправді вносять дуже багато депутатів, говорять про те, що ми завжди, коли ми говоримо про окупацію і про агресора, ми говорити повинні одночасно про Крим і Донбас, бо немає ніякої різниці. Чи це Крим взятий нібито через референдум, а тут збройними силами. Це все рівно окупація різними способами. Це все рівно Російська Федерація як єдиний агресор, який різні засоби спочатку використовує. Тому оце роз'єднання, що давайте розглядати Крим
Це один статус, Донбас – інший статус. Для мене особисто це окуповані території. В різний спосіб, який хочете, але це окуповані території. І агресор там є один – Російська Федерація. Якби не було Російської Федерації, ми що в Криму, що на Донбасі, мали би українську владу і мали би інший режим. Тому в даному випадку це помилка, я вважаю, не знаю, чому вона так закралася, це помилка, коли ми в одному законі говоримо про агресора Росії тільки щодо Донбасу. Тоді, вибачте, як у світі нам відстоювати Крим? Добре. Тоді нам треба що, визнати, що Крим – це референдум? Будемо вже споглядати в перспективі, чи буде він прийнятий чи ні. Давайте тепер стосовно бюджету. От за які ви точно не проголосуєте поправки до бюджету, пане Юрію? Ну, бюджет для мене на сьогоднішній день є не цілком збалансований. Так? Тобто, наприклад, ми прийняли, більшість прийняла закон про медичну реформу і в той же час не заклала всіх достатніх коштів в цьому бюджеті. Тобто питання, то ви реалізовуєте цей закон чи не реалізовуєте? Я розумію, що він недостатньо обґрунтований, цей закон, тому що тарифи, які там будуть на лікувальні послуги для громадян, вони не співмірні з нашими доходами. Тоді ми маємо закласти в бюджет якісь компенсуючі для громадян. Немає цього. Раз. Друге питання. Я не бачу в цьому бюджеті, я бачу мільярди грошей на субсидії, але я не бачу таких же ж співмірних мільярдів на теплі кредити, щоб дали можливість нам зменшити нашу енергозалежність і зробити більш ефективними наші житла, нашу комунальну систему. Це глобальні речі. Я не бачу, наприклад, систему, коли ми будемо все ж таки, минулий рік ми прийняли закон про кредитне агентство для наших експортерів, які мають можливість виробляти продукцію на зовнішній ринок для того, щоб залучати валюту. Знову нема тут грошей на створення цього агентства. Знову нема грошей на це. Тобто ми не підтримуємо свій ринок. Ми підтримуємо якийсь споживацький ринок за рахунок імпортного середовища, але ми не підтримуємо своє середовище, в тому числі експортно орієнтоване. Таким чином, цей бюджет більше спрямований на те, щоб отримати чергову порцію фінансування Міжнародного валютного фонду. Так вони приймали, до речі, медичну реформу, не стільки там тої медичної реформи, як вимога МВФ, щоб отримати гроші. І тому я вважаю, що даний уряд, оскільки і немає коаліції, яка б його підтримувала насправді, це меншість, а не коаліція. Пані Ірино, і реформ немає, того, чи повинен піти в небуття. Бюджет, вашу думку, тому що от наші експерти казали те, що він є соціальним, він не є перспективним. Дуже коротко. Він є дійсно соціальним. Передбачається підняття заробітної плати, в тому числі для вчителів на 25%, для працівників соціальної сфери також, підняття пенсій. Але підняття пенсій для інвалідів, в тому числі по зору, індексація пенсій окремим категоріям громадян. Що я хочу зазначити, що також збільшено буде видатки на безпеку і оборону до 162 мільярдів гривень. Це на 20 мільярдів більше, аніж в минулому році. І по показникам можна говорити ще багато. Хочу зазначити, що цей текст буде розглядатися, проект закону буде розглядатися лише в першому читанні. Між першим та другим читанням буде можливість прекрасно долучитися до процесу не просто обговорення, а ще конструктивної подачі правок. Бо в мене також, наприклад, є питання, що, для прикладу, програма лікування важкохворих людей за кордоном, на неї в цьому році було закладено проєктом бюджету 300 мільйонів, і потім ще два рази парламент додавав окремі суми. Але в наступному році вони не мають права, уряд, Міністерство фінансів безпосередньо, міністр фінансів не має права закладати менше коштів, аніж було виділено у цьому році. Але, незважаючи на це, знову на цю програму закладається 300 мільйонів. І ми потім знову будемо бачити мітинги онкохворих людей, важкохворих, які потребують нагального лікування, на що добре, не буде відповідних вам грошей. Дуже. У нас, на жаль, завершується час. Ірина Суслова, депутат від блоку Петра Порошенка, та Юрій Чижмар, депутат від Радикальної партії, були у нас в студії ОБОС ТВ. Дякуємо вам за ефір. Ми продовжимо ефір ОБОС ТВ. Залишайтесь з нами.